Церков приводить нас до порозуміння, як важно во Христі Ісусі через віру в Нього відчути реальність Божої помочі і бути достойним того дарування, бо по вірі в Христа Ісуса дарується нам все потрібне во спасіння душі. Так сьогодні в Євангелії, в посланні к римлянам у 14 главі, як у одному тілі много членів, так і ми всі составляємо усі одно тіло – тіло церкви. Радуйтеся з радуючимся, будьте єдиномисленні із своїми братями і сестрами. Не думайте про себе високо, послідуйте смиренним людям, бо аж возможно і з вами, і з вашої сторони, будьте в мирі з усіма. Самі недобрі, крайні враги, противники, ти знаєш, що сусід пише на тебе жалоби, а що найліпше люблять цього світні злі люди, коли суть основання нападати на людей або їх судити на основанні жалоб. Хто міг подумати, що критикує ті жалоби, котрі були при Австро-Венгрії проти православних, котрі писали уніяти, і навіть священники уніатські були організаторами нападіння туди на православних, призивали мадярських шандарів бити людей. Так в селі Іза, коли село об'явило, що переходить у православ'я, так прийшли мадярські шандари та поселилися в кожному дворі та заставили людей і шандару гордувати, і його конів. І так мучили, додівали. А хто посмів написати письмо, що виходить із унії у православ'я, об'являли злочинцем, хоча це було і услов'я такого формального. Нельзя було, не можна було. Каже Павел, а ви попробуйте в виді гонення, униження, оскорблення, причому деколи організовані напади, а ви не бійтеся. Отбивати від церкви будете не так і не стільки ви, як сам Христос Господь. А ви, якщо можливо, з вашої сторони, будьте з усіма у мирі. Бо написано в Біблії, мені отомщення лишить, каже Господь. Ви не мстіть. Скільки треба вашим ворогам, ту силу ваших противників, ви будете видіти, Господь ламає їх, як лишає їх сил, яких самі кращі організовані плани розпадуться, розсипляться, як пісок. І каже Євангеліє, приписано з древності, і ви продовжуєте так робити. Якщо твій ворог голодний, ти накорми його. Якщо потребує води і одежі, дай йому. Бо ти, коли то робиш, то для нього це твоє добре діло. Такое пекельне, якби му на голову угля сипали горячої. Бо він не розуміє, чому ти йому робиш добре, а він не спить і не їсть, глядать, як би тобі навредити. От писання жалоб до бігання по ворожкам. Не будь переможений злом, но побіждай зло добром. І от фарисеї, слухає Ісусову бесіду, не могли терпіти. Взагалі, донині ми видимо, у всіх народах є свої книжники і фарисеї. Тобто та крайня безбожна частина, їх діди ламали крести, закривали храми. Вдруг, видиш, туди залізли на місто дідів і їхні внуки. І знову безбожники. Так що іменно в той момент все вказує, сатана їх понуждає на то, щоб знаходити различні зацепки, додівати і переслідувати. Взираючи на великий подвиг святих церкви, на апостола Петра і Павла,
котрих церква називала первоверховних, бо ніхто не смів вирівнювати, що Павел главний, бо найбільше потрудився, і Петро главний, бо йому дав нібито Ісус одному ключі, ні то, ні другое, первоверховні два. Іменно так поступаючи, ми й діти Божі, православні, настоящі, істинні, а у вічності і подлинні наслідники Царства Божого. Амінь.